Українські військові, котрі перебувають на території Кримської автономії, схоже, втрачають терпіння. Командир 204-ї бригади тактичної авіації Юрій Мамчур, той самий, який лише з прапором у руках відбивав аеропорт Бельбек у російських військових, записав відеозвернення до керівництва країни, Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. За словами офіцера, ультиматуми російських військових набувають загрозливих рис. Відтак він просить командування у якомога найкоротші строки визначитися з діями особового складу у випадку прямої загрози. Якщо ніяких вказівок не надійде, командир заявляє, що українські військовослужбовці будуть діяти згідно із статутом, у тому числі відкривати вогонь. Обращаюсь к руководству страны, Міністерства оборони України, Генерального штабу Вооруженных сил України. Ваше решение прошу довести в директивной форме до всех командиров воинских частей, которые дислоцируются в Автономной Республике Крым. В случае непринятия вами соответствующих решений, мы будем вынуждены действовать согласно уставу Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности подготовке подразделений российских войск. Но готовы выполнить свой долг до конца.